Дисципліновані і підтягнуті. На Дніпропетровщині стартували районні змагання з військово-патріотичної гри «Сокіл» – «Джура». Це перший етап всеукраїнського конкурсу. На ньому школярі ходять строєм, надають домедичну допомогу, розбивають наметове містечко та демонструють знання історії України. На дітей чекають смуги, перешкоди, квести, таборування в лісі. Усе за традиціями українського козацтва. Як це роблять в Обухівці, бачила наша Галина Ізмайлова. Богу душа, діло Україні, честь для себе! 24 старшокласників першої, другої, Обухівської та Горянівської шкіл міряються вміннями працювати у команді, знаннями з української історії та домедичної допомоги. Ми готувалися дуже старанно. Ми працювали, мабуть, кожен день. Ми, мабуть, вчили все. Це цікаво, це нові якісь враження. Ну, це, як сказати, опит даже, це нові якісь знайомства навіть. Вільно! Команди школярів Обухівської громади змагатимуться 3 дні. За цей час встигнуть і на сцені побувати, і у лісі, каже організатор Володимир Гарін. Ми змагаємось в таких конкурсах, як «Впоряд», «Ватра» – це театралізований конкурс, «Впоряд» – це строєва. Конкурс «Відун» – це історичний конкурс. Потім в нас буде конкурс «Рятівник». Це конкурс з домедичної підготовки, туристична смуга перешкод і такий дуже важливий конкурс – конкурс таборування. А поки що у перший день змагань 4 суддів обирають найкращих у строєвій підготовці. Праворуч, ліворуч, обернись. Оцінюємо злагодженість дій підрозділу, їхній зовнішній вигляд, самого підготовка їх до конкурсу, зовнішній вигляд рою, строєва підготовка їхня, повороти на місці. Денис Антоненко вчиться у 8 класі. Каже, йому подобається військова підготовка і традиції козацтва. Зізнається, найцінніше, чому навчився, готуючись до гри «Джура» – надавати медичну допомогу. Треба спочатку повідомити про це поліцію. Ось як таке, витягнути людину та надати їй першу медичну допомогу. Тобто, якщо там переломи, то це закрити, якщо перелом, то це прив'язати палку або щось інше до ноги, щоб зафіксувати її, або руки. Хай живе вільна Україна, хай живуть вічно козаки. Такі змагання в Обухівці проводять вже 5 років. Завдяки грі «Джура» виховують здорових, спортивних та свідомих українців, говорить селищний голова Василь Гець. Патріотизм виховує в дітей, фізично показує здатність молоді і, звичайно, розвиває світогляд наших дітей. Команда-переможниця поїде в червні на обласні змагання гри «Джура» на Орлівщину. А вже звідти, якщо пощастить, на всеукраїнські. Галина Ізмайлова, Роман Вишинов, Open News, телеканал «Відкритий».